Цією дорогою колись я щоранку крокувала до школи, а потім у цьому парку сиділа після уроків і мріяла про те, як вступити на журналістику, як і мріють зараз абітурієнти. Але їхні плани змінила війна. Павло готується попрощатись зі школою. Впродовж цього року, попри дистанційку, 11-класник все ж готувався до ЗНО. Обирав предмети, будував плани про майбутню професію. Зразу були грандіозні плани на те, щоб ходити до репетиторів, купляти підручники і все таке. Але, в принципі, в кінці кінців я і більшість моїх знайомих, ми обмежилися звичайними уроками в школі. Краще слухали вчителів, звісно, більше писали, більше конспектували. І в кінці року, вже з настанням весни, планували почати екстремальну підготовку до ЗНО. Та замість екстремальної підготовки трапилась надзвичайна ситуація. Рашистські орки відібрали у школярів можливість реалізовувати свої плани. Адже хтось мріяв стати студентом одного з київських чи харківських вишів, чи розташованих в інших містах, які сьогодні зруйнував ворог. Павло ж вирішив отримувати освіту у рідній Вінниці. Я хотів поступати в Вінницький національний технічний університет на спеціальність 1-2-3 комп'ютерна інженерія і робив ставку на предмети фізика, англійська мова і класичні вже математика, українська мова, література. Зараз вже, звісно, ставки такої немає, адже ми не знаємо навіть, чи будемо здавати фізику і англійську мову, адже мультитест передбачає тільки 3 предмети. Провести єдиний інтегрований тест замість ЗНО в Україні вирішили саме через повномасштабну війну з Росією. Адже 1000 школярів разом з батьками виїхали зі своїх рідних міст, що опинились у зоні бойових дій. Тестування пройде за спрощеною системою. Ми до 9 квітня ще продовжуємо здійснювати реєстрацію учасників зовнішнього незалежного оцінювання, обробляємо документи і фактично ми зараз переймаємось питання формування електронної бази потенційних учасників комплексного комп'ютерного тесту. Цьогоріч скасували і підсумкову атестацію у школі, і вступні іспити на магістратуру. Загалом же механізм вступу до закладів вищої освіти залишився таким самим, як і в довоєнні роки. Єдина відмінність сертифікатів про проходження ЗНО буде не 4, а 1. Всі учасники, які зареєстровані в цей період, вони не отримують традиційний сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання, але ми по завершенню обробки матеріалів всім на мобільний телефон надішлемо пін-код і логін доступу до інформаційної сторінки. А поки механізм вступної кампанії в охопленій війною Україні ще допрацьовується, вінницький випускник Павло вже має власний план, як допоможе відбудовувати вільну батьківщину. Я надіюсь саме бути такою людиною, яка буде проводити інновації в нашій країні. Зараз в період відбудови дуже важливо саме знайти таких людей, людей, які будуть рухати країну вперед. І будемо будувати її краще, ніж вона була до цього, наше покоління.